Ми, ну, дожили нарешті до того часу, коли кавуни у нас всі позріли. Уже деякі кавуни перезрівають, але самі-самі смачні кавуни в Херсонської області – це саме цей час, кінець серпня. І тому ми хочемо показати, які є деякі види порізки кавуна. Кавун в даному випадку ми використовуємо – це арашан і приміра оранж кавуни. І також буде дві дині. Одна українська сортова диня Берегиня, найкраща диня із сортових, і амал традиційно те, що ми вирощуємо. Чому я вибрав два типи порізки кавуна? Колись в мене в дитинстві, всім розказую, вам все, в дитинстві я дуже любив кавуни. І коли я підходив, а я вже виріс з того часу, коли мені давали скибку без очереді, появився, ну, прийшов племянник якийсь там, і йому він підходив без черги. І коли йому починають різати кавуни, і він підходить, можна мені скибочку? Йому дають в одну руку. Він каже, можна другу скибочку? Дають другу скибочку. Він каже, і оставте мені ще одну. І я такий стою, думаю, блін, мені вже скільки не дадуть, тому що кавуна вже закінчиться. Тому придумали таку, колись мені дуже сподобалась така технологія порізки Молдови, яка всім одночасно приходить цей кавун. Тому почнемо. Це арашан. От, чуєте звук, який пішов? Це то, що кавун саме-саме дозрів. Бачите, який колір? Смачненький. І починаємо перерізати. Вроді і ріжемо кавун, але нікому не попадає, бо не перепадає ні одна ні скибочка, нічого. Ні маленька, ні здорова, ні ніяка. Ух, тут щось багато. Правильно, правильно. І притримуйте. Дивіться, проблема в тому, що в нас завжди з'являється, як кавуни купити красивий, здоровий, щоб його ж хочеться щось з'їсти, але сім'я маленька і його ніколи не доїсти, тому що він дуже здоровий. Тепер спробуємо кавун, який можна поставити на потом. Кавун Prima Orange, лимонного цвіту. То я, наприклад, люблю, звісно, брати його, виїдаю всерединку для самих-самих тих, хто. І тепер починаємо той кавун, який ми лишимо на потом, ну не весь. І починаємо різати. Опять таки ж, принцип я витримую той. Є багато хто вдома ріже колом поріж і все хорошо. Але я ніколи ж одразу не віддаю скибочку, поки всі не будуть. Тому ми просто простенько дивишся, скільки тут людей, і дивишся, скільки спіралюк треба нарізати, а скільки лишить вдома. Звісно, в мене можна його зробити мельчим, товщим. Так, притримуй. Став. Тримаємо. І роздаємо на пробу. Пожалуйста. Пожалуйста. Рукокори. І
І далі. Як зберігати кавуни? От у нас залишився кавун, який порізали, так чи не так, чи не так. Перекидаєте і ставите його, хоч на газетку поставте, хоч на стіл, і він не потече. Одне питання. Чи можна зберігати кавуни в холодильнику? Без питань. Можна, так? Да? Тільки не в морозилки. Морозилки можна зберігати, але потім вона пропаде. Я робив варіанти, навіть коли ложив такі кавуни, ложив на газету, на стіл на газету. Утром приходиш, газета суха. Чесно. Чим проблема? Кавун створений, ягода дуже здорова, і в неї капіляри створені так, що вони воду тягнуть із нижніх горизонтів до верху. І тому його можна перевернути навпаки вниз. Якщо ви його, якщо поставите отак, він стече моментально. Поставити отак, хоч на тарілку ставити, хоч на газету, на стіл, вона не потече. Більше, я хочу, щоб ви звернули увагу на диню. Диня – сортова, дуже хороша берегиня. Я нагадую, берегиня – саме-саме, одна з самих кращих динь. Дивимося, яка в неї семенна камера. Бачите, яка в ній камера? Огромна, велика, вона пустотіла. І порівняємо із амалом. Це амал. І дивіться, вона набагато менша. Яка проблема для тих, хто продає диню? Проблема, якщо вести таку диню, то, наприклад, в прицеп. Прицеп війде 800 кг, а мало війде, цей же самий прицеп, понад 200. Економніше вести, соответственно... Процент потери амала при перевозці будеш менше. Процент, ви ж бачите, я ж показую, що в чому різниця. Бачите, яка ця диня приходить. Вона її не... Я саму кращу вибрав із кучі. І який амал, яку вже дивишся, якби ворочаєш, чи то вже спіліше, чи не спіліше, ми вигадуємо як завгодно. Вибирати диню, то вибирати її, звісно, тільки ложкою. Беремо. Все акуратно і все чистенько. Всі, звісно, це ж саме вже знають, тим більше, хто живе в Херсонській області, це не перший рік. Якщо на зберігання, то все зразу не з'їмо, все одно і одну, і другу частину треба вичищувати, бо вона буде випускати спеціальні такі схожі на оцет, не на оцет, а на ацетон будуть виділяти. Диня, якщо дуже довго стоїть, вона виділяє ацетон. Переходить просто і все. Тому амал, наприклад, такі дині, гібридні дині, вони менше всього цю ацетон виділяють. Старі сорта, такі як колхозниця і так далі, трошечки тиждень простоїть в холодильнику, чи де, вона починає виділяти ацетон. Значить, якщо вдома ріжете, то ви можете скибочками ріжете і так далі. На полі, для того, щоб швидко і багато нарізати, як традиційно перевернули. І нарізаємо. Так. Беріть, пробуйте. Вона своєрідна. Ті люди, які знають стару диню, старі люди, їм ця більше піде, ніж амал, бо вона занадто солодка, занадто вона не така. Я вам скажу, що кавун і диню за одним столом їсти якби не можна, тільки в одному случаї. Якщо ви вирізаєте в кавуна, середину вибираєте, нарізаєте кубочками кавуни, нарізайте кубочками диню, будь-яку, і заливайте холодним шампанським. І це, звісно, та сама лучше блюдо, яке буває. Насипаєте, як десерт. Так що, всім гарного дня, успіхів
Всього найкращого.